Жителі нашого регіону вживають питну воду низької якості. Вона не відповідає навіть і половині з 35 встановлених нормативів. Про це заявив генеральний директор комунального підприємства «Компанія вода Донбасу» Дмитро Григорів. Причин тому багато. В першу чергу, це застосування у виробництві старої техніки та обладнання. 75% усіх водомереж області зношені. А це призводить до високих втрат. 18 фильтровальных станций, которые эксплуатирует компания, морально и физически устарели как по своим техническим характеристикам, так и по тем системам очистки, которые применяются на сегодняшний день. Самые новые фильтровальные станции были спроектированы в 1982 году. Все остальные построены по нормам 59-65 года. 94% всієї питної води в області споживається з річки Сіверський Донець, яка бере початок у Росії. Вздовж її русла розташовано 95 промислових підприємств, що теж негативно впливає на якість води. Вода із 79 підземних водозаборів, які експлуатує компанія, має повищену жорсткість, сухий остаток, железо, фтор, марганець. Боротися з цим явищем досить важко, передусім через нестачу фінансування. Так, за попередніми підрахунками, компанії необхідно більше 9 мільярдів гривень на модернізацію обладнання. Про нестачу коштів говорили і представники природоохоронних організацій. На такі заяви губернатор зазначив, що просити грошей у держави може будь-хто. А ось спробувати щось вирішити самим – зась. Тому запропонував всім присутнім від слів переходити до конкретних справ. Не просто ее озвучивать, что нам надо 9 миллиардов, и кто им даст, не знаем, а предлагать, какие конкретные проекты мы предлагаем. А потом будем смотреть, либо это концессионер какой-то захочет реализовать этот проект, либо же государство в идеологии государственно-частного партнерства с кем-то это будет делать, либо же наш бизнес. Торкнулися присутні і цінової політики. Вислухавши нарікання з боку компанії «Вода Донбасу» на низькі тарифи, губернатор відзначив, якщо не можете забезпечити своїх користувачів якісною питною водою, гарною альтернативою може стати приватний бізнес. Під час засідання Анатолій Близнюк звернув увагу і на ту воду, яку підготували для учасників заходу, точніше на її виробника. А потім доказав не словом, а ділом, що він – справжній патріот свого рідного краю. Если я увижу еще раз на официальных мероприятиях областной государственной администрации и не буду видеть золотого колодца кругом, то ли золотой колодец, Светогорская, только наша проверенная вода. Я буду читать, что Ким Семенович вместе с Петряевой тут написали. Проверено Миннет.